Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – промисловість будівельних матеріалів України. Мета уроку – дати характеристику галузі, пояснити чинники розміщення різних типів підприємств, ознайомити з основними проблемами галузі та перспективами розвитку, удосконалювати навички роботи з картами. Промисловість будівельних матеріалів охоплює галузі виробництва, що виготовляють різноманітні будівельні матеріали. Для свого розвитку вони використовують мінеральні ресурси – вапняк, гіпс, глину, пісок, каміння, відходи від галузей промисловості, золу, шлаки. Видобуток природної сировини здійснюється на всій території України, оскільки усі її регіони багаті на будівельні корисні копалини. Використовуючи карту Атласу, назвіть галузі та центри будівельної промисловості України. Промисловість будівельних матеріалів охоплює такі виробництва. Видобуток і первинна обробка мінеральної будівельної сировини та будівельних матеріалів – піску, гравію, щебеню, бутового каменю, виробництво в'яжучих матеріалів – цементу, вапна, гіпсу, виробництво стінових матеріалів – цегли, панелей, блоків, інші виробництва – черепиці, облицювальної плитки, віконного скла. Серед в'яжучих матеріалів переважають вапно і цемент. Вапно випалюють у тих районах, де є сировина. Крейда – вапняк. Найбільше на Поділлі, у Криму, в Донбасі, Подніпров'ї. Цементна промисловість розвинута в різних регіонах України. Її підприємства орієнтуються в розміщенні на сировину, мергель та вапняк. Це одна з найважливіших галузей, що виробляє в'яжучі матеріали. Найбільші підприємства розміщені в Амбросіївці, Донецька область, Миколаєві, Львівська область, Здолбунові, Рівненська область, Кам'янці-Подільському, Хмельницька область, Дніпропетровську, Дніпродзержинську, Кривому Розі, Краматорську, Бахчисараї. Виробництво стінових матеріалів орієнтується на споживача. Цеглу виробляють всюди, а збірні залізобетонні конструкції у великих містах чи поблизу них. Найбільші центри виробництва збірного залізобетону – Київ, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Маріуполь, Запоріжжя. Залізобетонні конструкції для мостів та шляхового будівництва виготовляють у Києві, Вінниці, Житомирі, Львові. Залізобетонні опори для ліній електропередач у Тернополі, Світловодську, Білій Церкві. Залізобетон для гідрохімічного виробництва у Каховці, Новомосковську. В Україні налагоджено виробництво легких заповнювачів – керамзиту і термозиту. Керамзит отримують у результаті термічної обробки легкоплавки глинистих порід. Термозит – шлакова пемза. Керамзитові і термозитові блоки виготовляють у Керчі, Одесі, у Житомирській, Київській, Львівській та Харківській областях. Сировина для виготовлення цегли є майже скрізь, тому виробництво стінових матеріалів орієнтується в розміщенні на споживача. В Україні виробляють глиняну і силікатну цеглу. Найбільші механізовані заводи глиняної цегли є в Ірпені, поблизу Києва, Запоріжжі, Івано-Франківську, Коломиї, Чернівцях. Невеликі підприємства працюють майже скрізь. Виробництво силікатної цегли налагоджене в Дніпропетровську, Красному Лимані, Донецька область, Кривому Розі,
Ладижині – Вінницька область, Розвадові – Львівська область, Трипіллі – Київська область, Черкасах і Чернігові. Головним регіоном виробництва вогнетривких виробів є Донбас. Звідси вони надходять до інших регіонів країни, передусім на підприємства чорної металургії. Облицювальні матеріали розрізняють природні – мармур, граніт, лабрадорит, черепашник та штучні – керамічна плитка, кахель. Природних матеріалів найбільше видобувають в областях, що знаходяться в межах українського кристалічного щита та на Закарпатті. Вони використовуються для облицювання будівель, пам'ятників у межах України та за кордоном. Облицювальну плитку виготовляють у Харкові, Слов'янську, Львові. Покрівельних матеріалів тверді шифер, черепицю найбільше виробляють у Донецьку та Дніпропетровському районах. М'які покрівельні матеріали – рубероїд, толь – виробляють у Києві, Одесі, Львові, Слов'янську, Умані. В Україні використовується широкий асортимент листового або віконного і технічного скла. Найбільшим районом виробництва скла є Донбас, оскільки тут зосереджено значні сировинні ресурси і знаходяться великі його споживачі. Найбільші підприємства будівельного скла розташовані в Артемівську, Лисичанську, Костянтинівні, Львові, Запоріжжі, Одесі. Великими підприємствами будівельної промисловості є лінолеумний завод і комбінат покрівельних матеріалів в Одесі, завод пластмасових сантехнічних виробів у Виноградові, Закарпаття. До промисловості будівельних матеріалів інколи також відносять виробництво скляних, кришталевих і порцеляно-фаясових виробів, враховуючи спільність сировинної бази – пісок, глина, каолін. Галузь розвивається на всій території України, орієнтуючись на споживача. Найбільші центри виробництва скляного і порцеляново-фаясового посуду – Київ, Харків, Полонне, Хмельницька область, Тернопіль, Бережани, Тернопільська область, Коростень, Баранівка, Житомирська область, Костопіль, Рівненська область, Львів, Стрий, Костянтинівка. В Україні поширене і гончарство – виготовлення керамічних виробів ручним способом. Найбільше воно розвинуте на Волині і Поділлі, де є сировинна база для цього промислу – глина, каолін, пісок, польовий шпат. Пригадайте. Дайте визначення поняттю промисловість будівельних матеріалів. Яке значення має ця промисловість для господарства України? Робота з картою. За допомогою атласу назвіть галузевий склад промисловості будівельних матеріалів. Назвіть сировинну базу промисловості. Домашні завдання. Опрацювати параграф 26 та 27, позначити на контурній карті основні центри зосередження промисловості будівельних матеріалів.